Леся Українка, тішся, дитино. Тішся, дитино, поки ще маленька. Ти ж бо живеш навесні, ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полинує з думкою в купці геть у далекі світа. Крил не втинайся з окрилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла тую цілющу живущу водицю, дрібна пташина мала? І не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські, перелітала найвищі гори, мала крильця та прутки. Так твоя думка швиденько полине, тільки й волю даси, і принесеш чарівної країни краплю живої роси, як приступить журбани всипуща та до серденька твого. Та я росися цілюща живуща, буде живити його. Хай же та мрія з думкою в купці лине в незнані світа. Крил не втинайся з окрилі голубці, хай вона вільно літа.